цим олівцем я можу зробити все, що завгодно. Вау! Ночуйте у нас! Нові друзі! Ура! Тільки не надто радійте. Як правило, дорослі кажуть так, коли є з чого радіти. З олівцем мене ніщо не зупинить. Гей! Я не можу намалювати вихід. А тепер повір у себе. Я вірю. Круто! Гарольд і магічний олівець.